Ще один поляк – заробітчанин на грошовитій посаді. Уряд сьогодні призначив нового керівника «Укравтодору». Ним став Славомир Новак. Колишній міністр транспорту Польщі, колишній депутат та колишній лідер виборчого штабу екс-президента Речі Посполитої Броніслава Комаровського. Тож від нового керівника очікують швидких реформ. На Славомира Новака Міністерство інфраструктури покладає неабиякі надії, адже «Укравтодор» постійно фігурував у корупційних скандалах. Щоправда, на батьківщині пану Новаку теж закидали корупцію. У відставку тодішній міністр пішов через годинник вартістю в 3,5 тисячі доларів. Після звинувачень Новак пост залишив, але в суді відстояв своє реноме. Нам потрібно дуже швидко зробити технічний аудит доріг і улучшити технічні стандарти виконавства. Нам дуже потрібно зробити дуже швидко план строєння і реконструкції доріг на підставі трафіків.